Прогноз погоди на 19 квітня. День неділі – вівторок. Схід сонця о 5 годині 53 хвилини, захід – о 19 годині 48 хвилин. Місяць у Діві та Терезах, іде 13-та місячна доба. За народним календарем 19 квітня вшановується пам'ять святого преподобного Євтихія, архієпископа Константинопольського. У народі святого Євтихія називали Тихим, оскільки погода у цей день частіше за все була саме такою. Коли видавався і справді тихий день, то селяни примітили – це до врожаю ранніх хлібів. А ось якою буде погода 19 квітня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 19 квітня 2016 року у Миколаєві та області протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Синоптики передбачають дощ, який розпочнеться у другій половині дня, а до вечора вже повинен послабшати. Вітер північно-західний 2,6 метрів за секунду, атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 56%. В Миколаєві нічна температура плюс 12, а в день плюс 20. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується плюс 12, плюс 14, а в день температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 17, плюс 22. Це був прогноз погоди, хорошого вам настрою, на все добре!